Друзі, давайте з вами приготуємо ще одну страву нашого ближнього народу, з яким ми живемо давно. Це угорці. І страва називається паприкаш. Одна із самих відомих угорських страв. Вона не складна. Паприкаш – це, може, навіть не рецепт, а спосіб приготування, але білого м'яса. Тобто використовується для паприкаша куриця, використовується кроль, використовується ягня не доросле, вівця, і використовується телятина. А ми сьогодні будемо готувати з вами паприкаш із куриці, один із найбільш класичних видів паприкаша. І для приготування паприкаша нам потрібно. Куриця у мене тут десь 1,2 кг, цибуля, гриби, томати, це свіжі томати, потерті на тертушку, тут десь 3 томати. Перець болгарський, свіжий, мука, паприка, чорний молотий перець, червоний молотий перець, приправа грибна, часник, вершки і сметана. А також це смалець свинячий і бульйон курячий. І стручок гіркого перцю. Думаю, мабуть, не весь використаємо, а частину, тому що не всі люблять дуже гостре. І так, почнемо з того, що ми поставимо смажить цибулю. Давайте додамо трохи олії і додамо смальцю. Як не дивно, але в угорській кухні дуже поважають свинячий смалець. Навіть уху халаслі, яку ми з вами готували, теж готують на смальці. Так, ставимо на максимальний вогонь поки що і висипаємо. Тут цибуля порізана четверть кільцями. Десь у нас тут 3 цибулини величеньких. Так, ну і нехай смажиться. А ми тим часом підготуємо, ну я порізав частину куриці, порізав, а частину я хочу на ваших очах порізати для того, щоб почати готувати паприкаш. Ну, поріжемо на шматочки, на такі не дуже великі, не дуже маленькі. От такого десь розміру. Друзі, ну не всіх може бути смалець. Тому можна сміливо смажити просто на олії. Або на суміші олії і вершкового масла. От, це все допускається для куриного паприкаша. Якщо б у нас був телячий, скажімо, паприкаш, то там бажано, щоб був смалець. А для куриці можна і олію, і можна вершкове масло використовувати. Ну, мабуть, всі знають, від чого колір стає коричневим у цибулі. Це так звана карамелізація. Тобто в цибулі достатньо багато цукру, і коли вона присмажується при високій температурі, то цукор коричневіє. І дає такий, по-перше, колір, по-друге, і смак відповідний. Так, цибуля у нас вже трохи присмажилась. Бачите, така злегка стає коричнева. Ми можемо в пательню додавати курицю. Іноді використовують філе. Але я взяв курицю з кістками. Ну, я вам скажу, що десь сенс є, тому що кістки дають бульйонний навар, ви зрозумієте. Тепер посипемо трошки перчиком, 1,5 чайної ложки, не дуже шкодуючи перцю. Так, солить поки що не будемо. Чому? У нас солоний бульйон. От, і це у нас може все якби порушити баланс, щоб ми не пересолили. Курку обсмажуємо до легкої присмаженості. Зовсім не смажимо. Чому? Паприкаш відноситься до страв з вершково-сметанним соусом. А такий соус, він має дуже ніжний такий своєрідний смак. І пережарювати не варто. Тобто ніжно приготовлена куриця, ніжно, злегка. І в цьому соусі вона дає дуже видатний такий смак. Є багато страв,
які похожі одна на другу. Ну, наприклад, одна жіночка мені написала, коли я опублікував відео з Бігусом, вона написала, ну що, тушена капуста з м'ясом. Ну, у великому розрахунку так, але дуже багато нюансів. Схожа страва, ну чим схожа страва, тому що використовується і куриця, використовується вершковий соус. Я опублікував грузинську страву в чкмарулі. Я її посилання в кінці залишу, ви можете подивитись і порівняти, чим відрізняється. Здається, те саме, тобто куриця, яка тушкується у вершковому соусі. Але трохи нюансів, і ми отримуємо зовсім іншу страву, зовсім. На цьому етапі додамо також гриби. Я вам скажу, це не обов'язковий компонент, але гриби трохи додадуть, ну, такого теж нерізкого, своєрідного, такого м'якого грибного смаку, який доповнить інші смаки, які ми отримаємо у цій страві. Де-інде у нас трохи величенькі вийшли гриби, ну нічого, нормально. Вони усмажаться і все буде гарно. Ми смажимо зараз на великому огні, щоб у нас, ну, десь припеклась трошки поверхня куриних шматків. І тому, ну, трохи пригоря знизу, але це все розчиниться в соусі, потім побачите. До якого ступеню ми смажимо гриби? Вони випустили воду, ми зараз бачимо. І треба ще трошки посмажити їх, щоб ця вода не до кінця, але трохи википіла. Так, от на цьому етапі ми використаємо от що. Ну, це теж не обов'язковий момент, я так люблю. У мене є так звана грибна приправа, вона дасть підкресленого грибного смаку. В ній багато солі, і тому я от сказав, що ми не солимо. Так, ну десь так, 1,5 чайної ложки, 2 чайної ложки на свій смак. Хоча можете не використовувати. Гриби самі по собі дадуть грибний смак. У нас, якщо ви подивитесь сотейник наш, то зараз гриби виділили вологу, і вона вже википа. От, і ми можемо готувати інші компоненти нашої страви. Це, по-перше, солодкий болгарський перець. Ну, у нас він зелений, і якби і угорці бросають зелений. Потім ми будемо додавати сушений червоний солодкий перець, паприку, від якої і назва страви – паприкаш. У нас іще в запасі перетерті томати. Коли ми готуємо м'ясо, навіть картоплю, томати треба додавати останнім чином. Вони мають сильно виражений кислий компонент, тобто в їх багато кислоти. А кислота з м'ясом або навіть з картоплею, вона дає те, що продукти становляться дуже жорсткими. І їх тоді треба довго готувати, щоб дістати нормальну консистенцію. Ну, я зараз бачу по куриці, ну, вона так наполовину готова вже. Наполовину, ну, ще треба готувати. Хай це все перетушується. А ми тим часом позаймаємося чесником. Подрібним його, для того, щоб подальшому кинути. Ну, давайте додамо томатів. Ще додамо трохи бульйону курячого. Можна використовувати, не обов'язково використовувати бульйон, можна використовувати воду просто. Можна використовувати бульйон з кубика, так що тут без питань. Поставимо зараз на тихий вогонь. Хай ледь так прокипа. Ну, так приблизно, і накриємо. А тим часом перейдемо до приготування головного соусу паприкаша. Тобто це сметанно-вершковий соус. Для цього ми поставимо
каструльку і додамо туди бульйону. Ну, десь половину того, що у нас є. Так, хай він трохи нагріється. Не треба, щоб він кипів бульйон. Хай трохи нагріється, так до температури градусів 70-80. То так ми зараз зменшимо. Так, і тут у мене десь грам 250-280. Додаємо вершки. Вершки, ви бачите, домашні, так? Да? Гарні такі. Жовтенькі трохи. І додаємо сметанку. Тут десь грам 180 сметани. І хай воно трохи розтворяється. А ми зараз зробимо що. У нас є мука. От тут десь 2,5 ложки муки. Ми її зараз насипемо так в мисочку. Розведемо бульйоном. Коли ви рідину в муку вливаєте, краще робити отак. Потихеньку її вливати і потихеньку розчиняти борошно. Так, у нас маловато залишилось бульйона, то ми зробимо що. Візьмемо рідину із пательні. Так, так потихеньку, бо вона гаряча, щоб не зварилось, наше борошно. Ну, можна взяти від сіля, бо ми сюди будемо вертати до сметани і вершків. А тим часом треба додати уже паприка. Вона, наша страва називається паприкаш. Тому велику кількість, десь 2 столові ложки паприки додається на таку кількість. І додамо, ну, пів чайної ложечки меленого червоного перцю для гостроти. І ще для остроти і для особливого смаку додамо шматочок гострого перцю. Ну, десь третину перчини додаємо сюди. Так, вернемося до нашого сметанно-вершкового соусу. І додамо туди розбавлене борошно. І розмішуємо, щоб воно не зварилось у галушки. Бо це буде неправильно. Наша курка тушкується вже хвилин 40, мабуть, будемо вже закінчувати приготування паприкаша. Спочатку додамо подрібнений чесник. Не знаю, всі чомусь пишуть там чесник смажать разом з цибулею. Я не розумію цього, бо чесник втратить свій смак, якщо його посмажить. От. І тому я завжди додаю в кінці. І додаємо сметанно-вершковий соус. Так, розмішаємо спочатку, бо тут є мука, яка може сісти на дно. От, і тому треба гарненько так розмішати. Збільшимо вогонь і додаємо соус. І гарненько розмішуємо, щоб мука не згорнулась у нас. Так, тепер нам треба дати трошки прокипіть, щоб соус загустів. Але це повинно не бути довго, буквально 5-7 хвилин. Бо коли готуєте щось із вершковим соусом, бо з вершками, вершки при температурі легко розслоюються. З них виділяється масло, і весь смисл вершкового соусу тоді ламається. Ми додали до паприкаша додали соус сметанно-вершковий. І трохи протримали, там 7-8 хвилин, протримали, щоб він прокипів. Окрім всього, я вам скажу, що у нас для загустіння ми використовували підсушену, підсмажену муку, тобто борошно, і воно теж може осісти, якщо довго готувати. Тому ми закінчили готувати, і зараз будемо пробувати його подачу на стіл, як ми це організуємо. Беремо шматочки куриці, підливаємо соусу. А соус вже, пам'ятаємо, те у нас з грибочками. Тому ми знизу беремо, там де грибочки є. От так. Ну і додамо гарніру. Друзі, ми з вами приготували одну з найвідоміших страв угорської кухні – паприкаш. Всесвітньо відому, його готують по всьому світу. І звіть,
до столу близьких, друзів. Пригощайтесь, смакуйте і підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки. І до скорих зустрічей, шановні друзі. Сьогодні хочу з вами приготувати ще одну страву, якби смак дитинства. Зайшов недавно в супермаркет і побачив оцю красу. І не втримався, купив, згадав, як бабуся робила запечені гарбузи з кашею. Це маленькі гарбузики, і мене критикують, кажуть, вони тільки для краси. Неправда, їх можна вживати в їжу, і це буде смачно. І зараз ми з вами зробимо дуже смачну страву із мого дитинства. Для цього нам буде потрібно пшоняна каша. Я тут пшоно приварив десь склянку пшона на 2 склянки води і проварив до напівготовності. Може трошки більше, 3/4 готовності. Це сухофрукти. Я їх теж приварив десь хвилин 10, проварив в кип'ятку. От, і вони такі от є. І сир, а також мед, а також ванільний цукор і також лаврове листя. Так, ми почнемо з того, що я вам покажу, як я вичищав гарбуз. Беремо так, спочатку надрізаємо коло, таке робимо навколо хвостика ножем. Раз. Тепер цю середину, яка не їстівна, ми її викидаємо. Тут залишилася така штука. І ми теж ножем спочатку ножем виріжемо середину. Отак. Так, а потім виймемо ложкою. І ми отримали такий горшечок, в якому будемо готувати смачну страву. Так, це відкладаємо. А тепер займемося начинкою. Сухофрукти, я їх перед тим, як відварювати, я їх подрібнив трохи, щоб вони не дуже великими шматками були. Я вам скажу, тут є копчена груша. Запах дуже смачний. І так, ми до цих сухофруктів додаємо кашу пшоняну. Так. Десь, я сказав, що тут десь склянка пшона. Велика склянка, грам 200-250. Нам не все знадобиться пшоно. Так, десь так, 2/3 проти сухофруктів, 2/3 пшона. І ще додаємо отут грам 200 сиру. Бабуся держала кози, і в неї сир був козиний. Я не дуже його любив, по правді кажучи. Але вона іноді розповідала, що це не козиний, а якийсь інший. І все було гарно. А зараз дуже люблю козиний сир. І перемішуємо так, щоб більш-менш все рівномірно склалось. Склад цієї страви, він майже ідеальний. Тут є білок за рахунок сиру і за рахунок білка в пшоні, а також білка в кабаку. Далі тут є вуглеводи, ясно. І ми ще трохи добавимо меду. І наповнюємо наші горшечки імпровізовані із наших маленьких гарбузиків. Так, гарненько так уплотнюємо, щоб більше влізло, звісно. Да? Так, додаємо десь 1/3 ложки. Це в мене ванільний цукор. Те, що бабуся не робила, а я ризикну. 1 лавровий листочок на кабачок. І треба додати десь ложку меду. Якщо ви не хочете морочити голову з медом, шукати його або що, можна додати десь 2/3 столової ложки цукру. А ми додамо меду. Для нас на Україні незвично використовувати в солодких стравах лавровий лист, але я вас відішлю до грузинської кухні і до
чудових грузинських лимонадів, якщо ви пам'ятаєте. Вони з лавровим листом, і це додає солодкі, але з лавровим листом. І це дає особливого такого смаку дуже гарного. Ну, покуштуємо потім. І ми готові до того, щоб наші гарбузики ставити для запікання в деко. Друзі, наші чудові гарбузики простояли десь 45-50 хвилин в духовці. І от ми їх вийняли. І зараз розрізом подивимося, що у нас вийшло всередині. Що тут у нас? Такий гарбуз з кашею, як у дитинстві. Покуштуємо, що воно вийшло. Так, шматочок гарбузика. Ну, дуже пристойно. Дорогі друзі, якщо у вас є діти, а діти завжди, у їх нема апетиту, вони не хочуть їсти, але коли вони побачать таку красу, такий гарненький гарбузик, дуже смачну начинку, повірте, вони будуть їсти з великим задоволенням, тим більше, що ця страва збалансована по основним складовим. Тут є і білок, і є вуглеводів достатньо, і є навіть трохи жирів. Тобто це чудова страва, наша класична українська. Готуйте її, насолоджуйтесь смаком, пригощайте в якості або десерту, або третього, як у нас колись казали, третьої страви, такі гарбузики. І приходьте на наш канал, дивіться нові відео, ви побачите дуже багато гарної смачної їжі. До побачення!